Кількість жертв теракту в Афганістані зросла до 10 осіб. Інформаційне агентство Reuters повідомляє, що в результаті теракту в Кабулі загинули вже 10 осіб. 5 людей залишаються травмовані. Відповідальність за вибух взяла на себе організація «Ісламська держава». Нагадаємо, 25 грудня поруч із комплексом національної розвідки Афганістану в Кабулі стався вибух. Терорист-смертник підірвав свої вибухові речовини поблизу контрольно-пропускного пункту Національного управління безпеки. За матеріалами сайту news.gr.com.